Це також батьки? Ні, це акт, за входу який приймав на баланс. Ну, ви взяли на від батьків? На інформаційному стенді. На інформаційному стенді. Це те, що адміністрація вивісила. За підписом вчителів, за підписом директора. Складали заступник з господарчої діяльності. Так, Ніна Ніколаївна, да, яка зараз на лікарняному не відповідає мені. На лікарняному, її вже немає 3 тижні, вона зламала руку. І батьки підтвердили вам? І оце вони вам особисто передали, так? Ну, ми попросили вчителька голова батьківського комітету, так? Під'їхали, так. Ну тоді все ясно, треба чекати, коли людина вийде з лікарняного, брати у неї письмове пояснення, якщо є якісь додаткові документи, документи розглядати і дивитися, робити висновки. Тобто ми чекаємо завхоза, так? Ну якщо складала людина, яка зараз на лікарняному, ну, і ми не можемо її... Ну а їх підписи є, і вони зараз не на лікарняному. Чого? Василь Іванович є на роботі? На лікарняному. Ну дивіться, директор Масюта, підпис є. Я зрозуміла. Є виконавець. Є відповідальна особа, директор, і є виконавець. Якщо складала виконавець, директор заступнику своєму довіряє, то ми можемо питати тільки з людини, яка складала. Тобто ми чекаємо, що чеки, вона вийшла з чеки, так? Ну, бачите, це батьки. Я навіть не дивлюся, що вон там стоїть. От я дивлюся отут, де так, є члени адміністрації. Так, що вони згідно цього поставили на баланс. Так. Те, що є складено акт членами адміністрації або педагогічного колективу. Відповідальна особа, яка складала цей акт і проставляла оці суми, розумієте, я ж не знаю, що вона буде казати. Я розумію. Ні вас, ні мене біля неї не було. Що робити з цим всім? З нею можна зв'язатися? Не бере бюро. Вона в лікарні комісії в отказі. Члени комісії кажуть те, що поставили підпис, не перераховували, не дивилися чеки. Ну, Тетяна Дмитрівна сказала. Так. Ну, в соответствии со всеми діючими законами і нормативними документами повинні ми дочекатися людину, яка на лікарняному зараз. Якщо можна було б викликати Людмила Юрійовна її сюди? Ну, і вона живе в Октябрському, я ж от, телефоную про вас. Давайте домовлятися, коли вона виходить, і зустрічаємося знову і спілкуємося. Тобто ви согласна, так, в принципі, з тим, що... Ні, я не можу вам сказати, согласна я чи не согласна. Ну, ви ж бачите, в принципі, акт, бачите, чек. Я не можу робити заключення без чоловіка, який составляв цей акт. Може бути, у нього є документи, які йдуть на вот эту разницу. Я не можу апріорі, по-любому юридичному. Ну, було написано телевізор, все. Я розумію. Ну, якщо батьки, які купили цей телевізор, якщо вважати з юридичної постанови, то треба розглядати в присутності особи, яка складала документ. Я не можу пропонувати вам зробити висновок, що вона права або вона не права. Це порушення прав і той людини. Якщо вона скаже, да, так є, нехай пише, і будемо приймати рішення. Ну, ви згодні з тим, що проблема є, і у нас виникли питання, правильно, не у нас, в частності, у родителів. Ви згодні, що є таке? Или ви теж не признаєте? Я не могу понять, в каком русле мы ведем разговор с вами. В том русле, что вы согласны с тем, что вопросы поднялись правильно. То, что вы поднимаете вопрос да. по просьбе родителей? Да, родители поняли вопрос. И вы представляете интересы батьки. Определенной категории жителей города Николаева. Это ваше право, вы защищаете их интересы, и никто ваши права не ограничивает. Я посадова особа, я розбираю в соответствии з тими інструкціями, посадовими інструкціями, які у нас є для кожного працівника. Є працівник, давайте з ним будемо розмовляти. Ну, з працівником понятно, але ви согласні, що питання виникли правильно у родителей, що сума подана одна, показана друга? У родителей питання завжди, я не можу зрозуміти, чому ви у мене спрашуєте, согласна я чи не согласна. Тому що ви взагалі не признаєте, ви говорите, що будемо чекати, поки вийде чек, але ви, виходить, відказуєте, що ми прийшли не з тим требуванням, або що? Не с тем вопросом. Я этого не говорила. Я вообще даже, по-моему, не задавала вам вопрос, почему вы здесь присутствуете. Разве я задавала вам этот вопрос? Нет, мы этого не задавали. Потому что мы граждане Украины, это совершенно верно. Да. Питание в том, что от на первый ваш погляд, вот вы же також бачите, что это неправильно, так?
напевно, що от чек, а от сума. Ви знаєте, ми ведь не на уроки, ми не даємо оцінку. Я вам тільки що вже проговорила, що з точки зрения закону юридически у каждого человека есть права. Я не могу в отсутствии человека сейчас сказать, что она права или не права. Мы не кажем зараз дати оцінку діям. Ну вот я отвечаю на ваш вопрос. Моє питання, чи ви бачите тут розбіжності? Для вас є питання в цьому, чи для вас питання закрите? Это акт, а это товарный чек, это разные документы. Понимаете? Тобто ви маєте на увазі те, що може бути інший чек на 7200 на той же телевізор? Я ніякі предположення не висказую, ще раз. Это не теория вероятности. Давайте говорить конкретно с человеком и конкретно брать документы объяснительные, понимаете? Письменные, объяснительные, как положено. И тогда уже принимать решение. Ну что сейчас говорить, если просто человека... Просто пояснювальні, вони не потрібні вам. Что нам родители, вам, что родители вам устно сказали? Нам батьки сказали устно те, що телевізор куплений за одну суму, а сума висить на 2000 вище. Все. Я поняла. Ну родители вам это в связи с чем сказали? Тогда я тоже встречный вам вопрос задам. У зв'язку із тим, що вони... У них есть какие-то предположения, как вы говорите, в отрицательном направлении? Так, посмотрели, прочитали. Ну, то есть они к вам обратились с вопросом выяснить, в чем разница, в чем дело, да, почему разница. Можливо, есть 2000 у когось в кишені. Они вам говорили это, ні, да? Вони цього не казали, але для цього вони дзвонили. Це ну, они предположений таких не высказывали. Ну, ні. Ну, поэтому я тоже не могу таких предположений, понимаете? Даже родители, которые добре, вам батьки не кажуть, у мене є таке предположення, ну, наприклад, в мене, от я побачила, подивилася, це поэтому нам нужен человек, да, который, который вот это все составлял и который, ну, я так, опять же, это мое предположение, я так понимаю, что человек, который принимал участие в покупке или в установке, каким-то образом имеет к этому отношение. Мы же телефонували, він нам сказав, що доставка і установка були безкоштовні, директор телефонував батьку, ну, все, її номер. Тогда, опять же, все сходится к людині, яка зараз на лікарняному. Для мене теж, це... Фунди батьківські, що вона батьки, скаже? Ж батьки читали я за цю суму, за кожну, наприклад, вона, я не знаю. Щоб вона не сказала, так? Це ж він відповідальність і директора. Ні, ми зараз з вами опять висказуємо предположення. Давайте не будемо предположення висказувати. От ви правильно говорите. Є вот один документ, є другой документ. Здесь така сума, здесь така сума. Сейчас заочно, без человека, мы должны принять решение вынести приговор. Мы не просто мы поэтому пригласили членов комиссии, которые должны были присутствовать при составлении акта и подписать акт, который был... И они вам сказали... Они сказали, что они не были... Они подписали уже готовый акт. Значит, мы опять же мы упираемся в ту людину, яка зараз лицо. Нарушение-то есть налицо. Акт составлен без членов комиссии. Как мы можем без нее сказать уже конкретно по этой сумме? В данном случае члены комиссии не присутствовали. Три человека должны были проверять все эти документы. Сделал один, подписал один, а потом принес на подпись всем остальным. Так получается? Это есть? Это то, что они сказали. Правильно? Вы не хотите сказать ни да, ни нет. Ну почему? Потому что мы не решаем с вами задачу. Это не ответ на вопрос задачи. Дайте ответ, да или нет. Это не задача на логику. Члены комиссии подписывали документы. Но сейчас присутствуют не все члены комиссии. Давайте третьего позовем. Которая на Лекарняном. Это первое. Ну так, нет человека. Который составлял непосредственно документ и который отсутствовал. Недавно на Лекарнянову и Василий Иванович на Лекарнянову. А есть еще Косолапова, Косолапова, которая подпись поставила.